об'єктиві сьогоднішньої програми приміське село Кип'ячка Тернопільського району. Сьогодні ми запрошуємо вас поглянути на село очима авторів творчого свята під промовистою назвою «Крок з минулого у прекрасне майбутнє». Пішов в село, моє там джерело, моя невичерпна душі криниця. Там день у травах світиться і скриться, і ясеневе височить село. Мої тут друзі, вічні трударі, важкі і теплі їх жилаві руки. Маленька школа, перший храм науки і чистота ранкової зорі. Тут променем виблискує весело і пахне на покосах конюшина. Тут мій початок і моя вершина. Спішу в село, спішу в село. Люблю, як соловей співає, і сонечко сідає за гай. На річці плавають качата, в подвір'ї бігають курчата. Люблю я дуже тишу, спокій, люблю ліси, яри глибокі. І щоб завжди все так було, бо я люблю своє село. Краси такої в цілім світі ти не знайдеш, як не шукай. Бо все це рідне, як і п'ячка, це мій єдиний рідний край. Yeah.
По-різному називалось село впродовж своєї довгої історії, але завжди тут жили гарні господарі, які любили працю та покладалися на Бога. До свята готувалися всім селом. Я сама родом з Кип'ячки, тут проживаю. І мені дуже приємно, що наші люди вже роблять такий другий захід, який ми організували. І тут в нас такий захід, що ми і напекли пляцків. Десь коло 7 господинь спекли пляцки і оформили його в виді герба села Кип'ячки. Я тут з ще декількома господинями, спільними зусиллями нашого села. Ото зробили такий торт наподобі нашого герба Кип'ячки. От і надіюся, що ми і далі будемо так для села співпрацювати. Недавно, 23 грудня, у нас в селі Кип'ячка відбулося дуже величне історичне свято. 240-річчя нашої церкви і 480-річчя нашому селу. Перші згадки про село датуються 1532 роком. От, і свято відбулося тут, в цьому клубі, і дуже гарно, люди задоволені. І знаєте, торкнувшись історії, ми зрозуміли, що наші односельчани були надзвичайно цікавими людьми, шляхетними, добрими, розумними. В нас працювали такі гуртки, як «Просвіта», «Рідна школа», «Союз українок», таке спортивне товариство «Сокіл Батько», які, це, в принципі, така патріотична організація, от, яку ми теж хочемо, щоб вона започаткувалася в селі. От, там готували молодих хлопців, проводили з ними такий вишкіл військовий, от, але крім цього вчили їх культури, спілкування з людьми, з дівчатами, як себе поводити. Вони не пили, не курили, були людьми віруючими. От, і ми таке теж хочемо створити в Кип'ячці. Було дуже величне, дуже гарне свято, але хотілося якогось продовження. Хотілося не тільки згадати минуле, не тільки говорити про те, якими були наші предки, але хотілося заглянути і організувати роботу тих дітей, які зараз народжуються в Кип'ячці, тієї молоді, щоб село, хоч воно маленьке, але щоб воно відроджувалося. Щоб воно мало майбутнє. А відроджується село коли? Коли задіяні діти, коли задіяна молодь, коли задіяні люди, які проживають постійно в тому селі. Багато людей не змогли бути на цьому святі. І тому ми сьогодні хотіли би представити увазі глядачів, кип'ячан і гостей такий перший крок у майбутнє, такий твердий, гарний крок. Я думаю, що це буде таким хорошим початком того, щоб для відродження нашого села. Село відроджується вже тим, що відродився такий народний дім, клуб. Багато праці прикладено кип'ячанами, молоддю. І, як ви бачите, сам вигляд цього народного дому, цього клубу змінився, і люди мають куди прийти. Тут вже започаткували такий дитячий, ну от принесли комп'ютер, наприклад, тенісний стіл. У нас було свято, дуже гарне освячення, річниця освячення храму і річниця села. І ви знаєте, була стаття в газеті, названа «Одухотворена Кип'ячка». Ви знаєте, справді, такі речі, перш за все, це храм. І настільки одухотворилася, що я дуже вдячна громаді. Вони мені поручили, якщо попереднє свято був погляд у майбутнє, погляд у минуле, то зараз ми робимо свято, перші кроки поглядів у майбутнє. І оце сьогодні йорданською водою освячений наш клуб, йорданською водою освячений дійство освячене і освячений пляцок, як ми кажемо, у вигляді герба. От я хочу, щоб ми підійшли, я вам розкажу, власне, як виник задум, власне, герба. Появилась ідея, от Кип'ячка – своєрідне село, ну село, в якому немає сільради. І от ми надумали, коли піднімав Борис Чавурський архіви, значить, дуже багато було, що пани мали свої герби, свої печатки. І от в тих документах, власне, вони і є. І тому в нас така виникла ідея, то чого ж не зробити герба Кип'ячки.
відповідно, що має бути на ньому зображено. І от з самого верху ви бачите такий символ якір, серце і хрест. Це є в захристі нашої церкви. І наш священник так, власне, і сказав. Та ж ви подивіться, готовий герб. Це серце – символ любові, хрест – символ віри, і якір – символ надії. Власне, оце наша капличка, дзвіниця. І ви знаєте, що навіть ми думаємо, що отут ті статуетки, якщо ви знімете, що це є роботи Пінзеля, який зараз виставляється, можливо, і сюди його попали роботи. І отут є символ по графіці джерела, отих цілющих джерел. Нині ведеться копітка робота ґрунтовного дослідження історії кип'ячки. Готується наукове видання, над яким працює краєзнавець Борис Щабурський. Ця книга буде називатися «Кип'ячка. Біографія вітчизни». Книга досить величенька планується, ну, сторінок на 300. На такому рівні поліграфічному дуже доброму буде, альбомного типу, тобто не формату А4, а більшого такого. Сама побудова книжки, верніше, стильова побудова книжки, це буде такого есеїстичного плану з роздумами якимось, але побудована суто на фактографічному, на музейному матеріалі. Тобто вона повинна читатися не сухо, не якісь сухі статистичні дані, а, скажімо, як навіть художній твір. Ну, як есей цікавий, отак художній, поетичний навіть в більшості. Багато буде фотографій художньо оброблених, ну і так далі, я знаю. А тут є про що розповідати, дійсно, село гарне. Розповідати є про що, але ще залишається мені тільки підняти польські архіви, зокрема, там, ну, найпотужніший в нашому плані, на наших теренах, який стосується нашого села і Галичини взагалі, це Варшавський архів давніх актів. Ну, а також наші от, ці архіви, тернопільські, львівські, вже опрацьовані більш-менш, наскільки це можливо. І історія села нашого багата, ну, напевно, починаючи навіть не від відомого, скажімо, студентського Кирила, а ще раніше. Ще раніше був Северин Навроцький. Зараз про нього я не знаю, чи не взагалі хтось знає. Ну, ще ніхто не згадує, я його просто недавно віднайшов. Що це, він син священика, звичайно, закінчив гімназію. Це десь в 1853-му, так. Потім був катехетом гімназії, а потім став і деканом тернопільського деканату. Тобто на ті часи це було досить. Коли собі уявити село безпросвітно неграмотне, ну, 1850-ті роки, і закінчити гімназію, ну, це було щось. На святі була присутня у минулому голова агрофірми Поділля Стефанія Тисліцька. Ця жінка, її господарська діяльність без перебільшення – епоха у житті кип'ячки. Саме в цей час у селі постали новозбудовані школа, клуб, бібліотека, підведено газ, прокладено асфальтовану дорогу, упорядковано став. Я з любов'ю їду сюди до кип'ячки, бо кип'ячка то моя дитина, то я дуже багато вложилась тут праці і здоров'я, і гроші. Ну, не мої гроші були агрофірми Поділля. Ну, кип'ячку мені приєднали в 86-му році. Я була на з'їзді. І в Москві 28-й з'їзд, який дуже такий був знатний. Я в того з'їзду приїхала, і мені відразу начальник обласного управління сказав, що треба приєднати вам більше земель, бо велике господарство забрали землі в Петриках, Березовиці, Піддачі, а 10 тисяч було худоби і не вистачає землі. То тому приєднали 580 гектарів Кип'ячківського поля і Кип'ячку як село. Ну, як прийшла я в то село, то проти тих сіл, що були в нас, Гаї, Петрики, Березовиця, Острів, то воно було дуже бідне проти того. По-перше, не було дороги, не було школи, дітей маленьких возили в садики, до школи, до Товстолугу, не було ні клубу, ну нічого не було. І я тоді давай починати ту всю будову. Починали відразу і школу-садик, і цей клуб, що ми тут сьогодні.
і газ пустили відразу, і дороги робили, і дуже багато, і навіть пам'ятник тому Студенському, що тут стоїть, то також ми все робили за рахунок нашої агрофірми. Не за рахунок держави, не дала ні копійки тут, а все людські гроші, то вкладені мільйони. Ну, але я задоволена тим, бо інакше би не було кінця. Ми ферму зробили, ми озеро тут зробили, гарне велике, рибу запустили, ті катамарани плавали. То було зразкове село, де ми приймали першого президента Кравчука. Так, таке було, ну, відстале село, а потім що вже привезли сюди першого президента. Я тим була задоволена дуже і... Ну, і мені приємно. Так. Це життя, життя ваше, життя села. Так. А сьогодні теж вам приємно, що село відроджується, по суті, заново? Мені дуже приємно, що мене тут закликали і бачу, які тепер, як тут вони все гарно організували, скільки тут дітей, як вони гарно виступають, як вони привітання, які роблять, що село не вмирає, а оживає, будівництво проходить, діти ростуть, школа гарна, садик гарний, все гарно є, і дай Бог їм так довго ще господарити. І такими бути ініціативними всюди. Історію Кип'ячки завжди пов'язували з церквою, центром духовності просвіти. Парох Кип'ячки отець Любомир Зазуляк гідно продовжує місію, розпочату його славними попередниками. Я є по життю оптиміст, і завжди все, що відбувається, воно відбувається. І в цьому можна завжди знайти позитив, і в ньому завжди треба шукати позитив. При кожній нагоді я стараюся бути завжди разом з нашими односельчанами, з нашою громадою, завжди поділяти з ними всі труднощі і радості в їхньому житті, і в нашому житті. Я радію, ця подія є продовженням того дійства, яке було в кінці грудня, 23 грудня, у нас було святкування 240-ї річниці нашого храму заснування, освячення, і 480-та річниця першої згадки про наше село, і відповідно то святкування було початком такої плеяди святкувань, які є приготуванням до відповідно через 10 років 250-ї річниці нашого храму і через 20 років півтисячоліття нашого села. На свято були запрошені актори Тернопільського драмтеатру Олена Коцюлим та Ігор Наконечний, які допомогли відродити драматичний гурток. Ой, то була на базарі велика подія! Як стрілися баба Зонька і баба Гафія. Та все вже націлювали, та все нам піймали, що лиш туди все спімнули і це пригадали. Півнулося дівування, святкування в селі. Ой, які ж то були люди в селі, всі веселі. Ой, де ми ходили, з дружками гуляли. Ой, та за нас, кавалєри, штихети ломили. Ой, чекеми ти гатеєчко. Ой, чекеми. Але ми би так хотіли і так би раділи, щоб ви любко в нашу церкву, як колись ходили. Десь ви чули, як наш хор чудесно співає, а найші ваш не рівнає і найші сховає. Окрасою свята став концерт з участю сільських аматорів. Хорові нашому 20 років, ще на початку, як прийшов до нас, до церкви, отець Йосафа, тепер владика, екзарх Луцький, він поступово нас збирав. Спочатку було трошки трудно, але потім люди набрали охоти. І так ми вже от з тим колективом 20 років минуло нам, минулого року 20 років. Дівчат молодих прийшли, так. Старші вже багато відійшли, хто вже від того, а поступово набираємо молодий. Пустишла мене, моя мати, я там довго не буду. Заспіває соло
подобається співати в хорі. Тут недавно прийшла, порівняно десь приблизно рік. Дуже гарно здружилися. Думала, як то я сама молода, поки що була перша. І думала, як то я молода з ними всіми буду. Але з ними дуже весело і порівняно навіть з молодими компаніями не так весело, як з нашим хором. Ми ще молодші, ми приєдналися місяця три перед святкуванням. Дуже приємно, всі дуже чудові люди, гарно вливаємося в колектив. Також задоволена їхніми співами, задоволена, як вони нас вчать, підказують. Ну і кожного разу з роботи поспішаючи прийти сюди до клубу, щоб з ними поспівати. Хочу подякувати і нашому Дякові, такий він багато зусиль приєднав до того хору. А тепер ще долучився молодий наш художній керівник. Теж йому дякуємо і низько вклоняємося, бо він не з нашого села, а добирається далі. Каже, що я вже, хоча я порівняно буквально другий концерт з ними підготовив, але каже, що вважають, що я вже ніби з Кип'ячки. То хочеться вірити, що ми і надалі будемо так співпрацювати. Якщо я буду мати змогу, я буду завжди підтримувати, тому що люди, які мають такий порив до творчості, до співу, люблять пісню, особливо народну пісню, я завжди радий підтримати, допомогти, якщо є така нагода. Тим більше люди, вони за першим покликом завжди згуртовуються, збираються, і це мені імпонує, і мені дуже приємно з ними працювати. Дуже ви звідки приїжджаєте? Я приїжджаю з Козівки. В Козівці такі талановий. В Козівці також є багато талановитих людей. Я думаю, як і в кожному селі в Тернополі, в Тернопільському районі, так і всій Україні є багато талановитих людей. Їх варто тільки відкрити, підтримати, допомогти. І я думаю, що з тим питань немає, і ця така традиція наша народна, вона повинна бути підтримана і на вищих рівнях трошечки, щоб, бо звичайно, ми розуміємо, що десь необхідно і костюми пошити, щоб для концертної діяльності, деякі матеріальні необхідні блага, але в першу чергу це необхідно бажання людей, це саме головне. Зникали імперії, приходили і відходили пани і підпанники, минали подвижники, сівачі і жниварі. Але село не минало і не минає, можливо тому, що черпає силу в цілющих джерелах і купається в сяйві Пресвятої Богородиці. Многая і благая йому літ. В селі зареєстровано орган самоврядування громадян «Рідне село». На прикладі цього свята, яке відвідала наша творча група, ми побачили, як потрібно любити свою малу батьківщину, бо з такої любові починається любов до свого краю та до своєї країни. Вже завершилося наше чудове дійство, розійшлися наші глядачі. І ми дуже раді, що наше свято вдалося, що крок у майбутнє ми зробили. І ми надіємося, що це крок не останній, а ще буде таких багато-багато кроків. Тому що Кип'ячка збільшується, населення збільшується, дітей в нас у школі теж вже збільшується. І ми віримо, що щасливе майбутнє не за горами.